Технології в поміч з бутом наркотиків через соцмережі займався донеччанин. Починав він свій бізнес більш-менш традиційно, надсилав дурман траву поштою, потім сам почав вирощувати канабіс і пропонував на своїй сторінці в інтернеті, причому з розмахом, на вибір більше сотні елітних сортів. Так і попався. Тепер раніше вже судимий 40-річний наркодилер піде за статтею, що передбачає до 5 років ув'язнення. Отправлял в конвертах семена или пытался направить, во всяком случае конверты были изъяты у него под другим именем, он себя записывал на конвертах, вот, адрес до востребования, и таким образом собирался заниматься торговлей.